Аліна Кондакова демонструє роботи, які вона пошила під час навчання за програмою «Швачка» у державному навчальному закладі «Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг». Жінка розповідає, навчалася тут безкоштовно. Вона переїхала з Харкова через війну. Навичок шиття не мала. Аліна за професією викладач-культуролог. Вирішила опанувати нову спеціальність. Ми пошили екзаменаційний виріб. Це була юбка. У кожного вона була свого фасону. Кожен мав можливість обрати, що він хоче. Фартух ми шили, прикладочки, постільна білизна, наволочки різних розмірів, кокеточки, кармани навчились робити. 20 жінок, які вимушено переїхали на Хмельниччину через війну, завершили безкоштовне навчання за професією «Швачка» в державному навчальному закладі Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг. Про це розповіла директорка закладу Евеліна Царьова. Тут жінки навчалися в межах проєкту «Підтримка економічного розвитку жінок і внутрішньопереміщених осіб в Україні». Навчання профінансували іноземні донори в межах гранту. Слухачі зібралися з різних регіонів – і Херсонська, Донецька область, Харківська область. І вони всі різні за професіями. Це і медперсонал, тобто медсестри, це економісти, це бухгалтери, це декоратори вітрин. Але знаходячись в нашому місті, вони не знайшли себе. Практичне навчання проходило 3 тижні по 6 годин на день, розповідає майстер виробничого навчання Віта Савчук. До цього жінки вивчали теорію дистанційно. Ми настільки проводили уроки, старалася на такій ноті, щоб вони забувались, де вони, і щоб вони включалися в роботу з натхненням. Вони, як шили ці фартушки, таке враження, що це були діти на уроці праці. Понімаєте, кожний, хто бантика, хто складочку. Евеліна Царьова розповідає, слухачки курсів сьогодні показували роботи, які виконали за час навчання. За словами директорки закладу, жінки, зокрема, працювали на швейному обладнанні, обробляли різні вузли легкого одягу. Це і виточки, складки, кокетки. Вони могли виготовити постільну білизну, столову білизну, фартух. Випускниці також зустрілися із роботодавцями Хмельницького, розповідає Евеліна Царьова. За її словами, так жінки, можливо, зможуть працевлаштуватися. Про попит на швачок розповідає директор одного із швейних підприємств міста Леонід Козловський. Люди десь поїхали шукати кращої долі і звільнилися робочі місця. І зараз ми маємо брак робочих рук. І от я в зв'язку з тим прийшов. Випала така можливість, я побачила в групі переселенців, що набирають курси на швейну справу. Я взагалі по професії економіст, але я дуже давно мріяла навчитися саме такому. Леонід Козловський каже, якщо хтось захоче працювати на його підприємстві, жінок навчатимуть шити і надалі. Чоловік розповів, скільки можуть заробляти такі спеціалісти. Це може бути від 7 до 20 і вище тисяч. Безумовно, на сьогоднішній день, безумовно, швачки мусять розуміти, що вся продукція, яка випускається на підприємствах нашого міста і області, швейна, вона має бути якісна. А вже далі людина має знати, що її треба випускати певну кількість для того, щоб вона могла заробити собі певну заробітну плату. Евеліна Царьова говорить, в межах проєкту відкрили новий набір жінок внутрішньопереміщених осіб. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.